День соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми. На що нам вирувати? І що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте дружно жити. Йдеться між братами, як одна сім'я. Щоб не хиріти руками, тож і ти, і я. Згоді підемо на зустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч, проти горя і біч. Будемо злагоді та мирі щастя будувати. Ворожничі вірі тільки руйнувати. Тож, візьмемося за руки і скажемо на весь світ. День соборності та злуки, ми один нарід. Мене звати Кирило Яцьких, навчаюся в 5 класі. Місто Львів. Я приїхав з Латвії, місто Рівно. Львів – це батьківщина моєї мами. До Дня Соборності України будемо злагоді і мирі, щастя будувати. Добрий день, мене звуть Мухаммед. Я народився у 2011 році. Мені 10 років. Я приїхав у місто Львов у 2015 року. Я народився у місті Крим. Мені дуже подобається у Львові і мені подобається у цієї школи. В мене дуже багато друзів і в нас дуже дружний клас і мені тут дуже подобається. Мене звуть Варвара Добровольська. Я вчуся у 5 класі 45-го ліцею ЛМР. Я люблю свою Україну не тільки за те, що це моя батьківщина, а ще й за її культуру та мальовничу природу. Я Ксюш. Я Даша. Я Гриша. Я Аня. Я Поліна. Я Лера. Я Мілена. І ми всі народилися у Львові. Мене звати Настя, я народилась у Дніпрі. Привіт, мене звати Даша, я народилася у Дніпрі. Вже 7 років я живу у Львові. Разом ми велика родина. Привіт, мене звати Еля і я учениця чудового 11 А-класу. Я народилась у Дніпрі і це місто є космічною столицею України. Але декілька років тому ми переїхали до Львова і я закохалась в це дивовижне місто. Привіт, мене звати Аліна. А мене Поліна. Ми народилися і живемо у місті Львові. Привіт, я Марія. Я народилася в Донецьку. Зараз живу у Львові. Всі ми велика родина. Привіт, мене звати Катерина. І я народилася у місті Донецьку. Привіт, я Аліс. Я народилася в Донецькій області, місто Тарес. Привіт, мене звати Ілля, я народився у Донецьку. Зараз я проживаю і навчаюся у Львові. Україна єдина. Привіт, я Нікіта, я народився в Донецьку. А це мій брат Деміт, він народився у Львові. Мене звуть Настя, я народилася і вчуся у Львові. Наша країна єдина країна. Мене звуть Саша, я народився у Маріуполі. Привіт, мене звати Настя, я народилася у Маріуполі. Привіт, я Аня, і я народилася у місті Львові. Привіт, я Каміла, та я народилася в Запоріжжі. Привіт, я Єва, я народилася у місті Львові. Я живу і навчаюся у місті Львові. Наша Україна – єдина країна. Ми – діти єдиної дружної країни. Мене звати Євгенія, я народилася в Івано-Франківську. Привіт, я Маргаритка, я народилася у Львові. Живу і навчаюся у рідному місті Львів. Наша Україна – єдина країна. Привіт, я Мар'ян, я народився у Львові. Я Єва, я народилася у місті Кременецькому, я живу та навчаюсь у місті Львові. Наша країна – єдина країна, а ми – діти єдиної дружної країни. Мене звати Вадим, і я народився в Кропивницькому. Привіт, мене звати Настя, я живу у чудовому місті Львові. Привіт, мене звати Тимур. Я народився у місті Севастополь, але зараз живу у Львові. Привіт, мене звати Даша. Я народилася в Криму, живу і навчаюсь у Львові. Наша Україна – єдина країна.
Я Люба, і я народилася в Сімферополі. Мене звати Оксана, і я народилася в Криму, в місті Сімферополь. Привіт, я Аня, і я зі Львова. Привіт, я Вероніка, я народилася у Луганську. Я Аліса, і я народилася у Львові. Привіт, мене звати Олег. Я народився в Одесі. Привіт, мене звати Костя, я народився в Чернігові. Моє ім'я Олена Нікіта. Я українець. Я народився і живу у Львові. Я навчаюся у ліцеї номер 45 у 5 класі. Я люблю свою батьківщину, тому що тут дуже сильні, працелюбні, щирі та добрі люди. Наша велика і мальовнича країна простягається з моря до гір. Я пишаюся своєю країною. Привіт, мене звати Ліза, і я народилася у Львові. Добрий день, мене звуть Ілля, я українець, я народився у місті Львові. Будьте здоровенькі, мене звуть Івана, я народилася у Львові. Салют, я Женя, і я народилася у Львові. Салют, я Тимур, я українець, я народився у Львові. Привіт, мене звати Денис, я народився у Львові. Здоровенькі були, я Олександр, і я народилася у місті Львові. Здоровенькі були, я Діма Семків, і я народився у Львові. Здоровенькі були, я Влад, я народився у Львові. Добрий день, мене звати Настя, я народилася у Львові. Салют, мене звати Влад, я народився у Львові. Добрий день, мене звати Емі, а я народилася в Дніпрі. Салют, мене звати Сєва, я народився у Львові. Привіт, мене звати Влад, я народився у Львові. Салют, мене звати Сашко, я народився у Львові. Салют. Я Ліза, я українка, я народилася у Львові. Привіт, мене звати Аліза, я народилась у Львові. А мене звати Тихо, я українець, я народився у Львові. Привіт, мене звати Єва, я народилася у Львові. Привіт, я Філіп, і я народився у Львові. А хто ж ви такі? Ми українці! Я народився в селі Подоворене, Стрийський район, Львівська область. Де б ми не народилися, ми усі українці. І у нас усіх одна єдина незалежна Україна. Привіт! Мене звати Максим. Я народився і вчуся в чудовому місті Львів. Мої рідні живуть у Львові, Києві, Одесі та Харкові. Але де б ми не жили, ми діти єдиної країни України. Я тримаю у Русі кольорові олівки.